і практики Європейського суду, як документи просто призначати. Ви хочете, щоб першим захисником? Так, розгляд суду. На розгляд суду. Добре. До того навіть мені не присилають. Зміст апеляційної скарги на опіт захист можливиться до того, що запобіжні заходи продовжуються автоматично, без обґрунтування належними доказами. Тяжкість кримінального правопорушення, в якому винувачується, не може бути підставою для застосування найбільш суворого запобіжного заходу. Прошу задовольнити нашу апеляційну скаргу і винести якийсь інший запобіжний захист або застава, або який ми могли би виконати, або взяти там якусь організацію, або ще хтось, якісь громадські організації на полуку, чи ще ж любий який-небудь інший запобіжний захід, який не зобов'язаний заздоряти до суспільства. Подана апеляційна скарга на ухвалу суду про продовження строків тримання під вартою не підлягає до задоволення. Неодноразово стороною захисту вказувалось на наявність і обґрунтованість клопотання, а відтак і ухвали суду першої інстанції лише тяжкістю, це не відповідає дійсності, просто навіть представленою ухвалою і мотивацією у ній. Керуючись статтями 404, 405, 419 КПК України, колегія суддів ухвалила апеляційну скаргу обвинуваченого Закутнього залишити без задоволення, а ухвалу Тернопільського міськрайонного суду Тернопільської області від 15 жовтня 2019 року щодо нього без змін. Ухвала остаточного оскарження не підлягає.